Цього року Одеса відзначає 225-ту річницю з дня заснування міста. Традиційно урочисті заходи розпочалися з того, що почесні громадяни поклали квіти до пам'ятників засновників Одеси. Це видатні особистості, які внесли великий вклад у розбудову та розвиток міста. У 1877 році Маразлі був обраний міським головою і пробув на цій посаді цілих 17 років. Цей рекорд в Одесі досі ніким не побитий. У роки його керівництва Одесою закладений Олександрівський парк, запущений паровий трамвай, побудовані міський театр, новий базар, храм на вулиці Старопротофранківській при міському училищі, поштамп, водопровід. З точки зору благодійності Григорій Маразлі не знав рівних. Это хорошая, добрая традиция на день рождения города отмечать тех людей, которые внесли свой реальный вклад в развитие и становление Одессы. Маразлий, он много сделал для развития Одессы. Я знаю, он выкупил дворец Нарышкиных и отдал его в художественный музей. Выкупил за свои личные средства. Я думаю, с него нужно брать пример. Каждый должен внести свою лепту в развитие города. Шанували також внесок у розвиток міста адмірала Хосе де Рибаса, який керував будівництвом Чорноморського порту. Я вперше участвую в цьому мероприятии, цей рік пішов, і це знаменательно для міста, тому що будь-який міст має право на такі праздники, Одеса тим більше. Почесні громадяни побували також у старобазарному сквері біля пам'ятника козачому атаману Антону Головатому, одному із засновників Чорноморського козачого війська. У вересні 1789 року відбулася важлива для історії подія, коли чорноморські козаки під командуванням Головатого в складі окремого загону армії під командуванням Дерибаса відразу захопили невелику фортецю Хаджибей, на місці якої згодом виникла Одеса. Та инфраструктура, которая была создана основателями, до сегодняшнего дня используется. Насколько качественно и насколько добротно люди смотрели вперед, задача почетных граждан города всячески поддерживать. Очень приятно, что среди почетных граждан есть много меценатов. Одним из таких меценатов является и Сергей Васильевич Кивалов, потому что та инфраструктура, которая создана в учебном заведении Национальной юридической академии, она заслуживает внимания. Это европейский уровень. Поклали квіти до монументу Михайла Воронцова. Його більш ніж 30-річне перебування на посаді новоросійського генерал-губернатора називають «золотим століттям Одеси». Так, якщо в 1823 році в місті було близько 32 тисяч жителів, то до 1845-му їх кількість збільшилася майже вдвічі. Кількість будинків перевищила 3600. У місті налічувалося 28 навчальних і 10 богоугодних закладів, з'явилися 54 фабрики і заводу. Гордість нашого міста – Приморський бульвар, зведений за його розпорядженням. Для мене це город рідний, в якому я служив. Считаю, что что-то сделал полезное и этим горжусь. Я рад, конечно, что сегодня одесситы отмечают очередной день рождения нашего города. И я думаю, что люди, которые служили этому городу и которым отдавали много сил, энергии, знаний и много сделали для города, заслуживают того, чтобы им сегодня положить их памятникам цветы. Пам'ятник засновникам Одеси, пам'ятник Катерині II і її сподвижникам Платону Зубову, Францу де Волану, Йосипу Дерибасу і Григорію Потьомкіну Таврійському. Це одна із візитних карток нашого міста. Якщо забувати тих, хто нам подарив цей город і хто його створював в нечеловеческих условиях, я можу... Тобто всі говорять о дефіциті води, але насправді був дефіцит всього. Не було ні будівельного матеріалу, не было топлива, был открытый залив, выбрасывало суда на берег, не было ни тягловой силы, ни рабочей силы, очень было плохо. Почесний громадянин Одеси Сергій Ківалов зазначив, що якщо ми будемо продовжувати дбати про рідне місто, то найближчим часом Одеса займе гідне місце в одному ряду з провідними світовими столицями. Мені лично Одеса дала дуже багато. И я стал впервые здесь депутатом райсовета, депутатом горсовета, народным депутатом. И я благодарен Одессе за ту поддержку, которую оказывала она мне на протяжении многих десятилетий. Поэтому все, что возможно сделать для нашего города, мы делаем. И вот в честь 225-летия нашего города мы практически завершили строительство школы. Она называется... Международная академическая школа
Одесса. Или как ее в народе называют, церковно-приходская школа. Я отношусь к Сергею Васильевичу с огромным уважением и почтением, потому что он человек, прежде всего, последовательный, порядочный, знающий и делающий свое дело профессионально. Я думаю, что воспитанники юридической академии как раз обеспечат нам возвращение в то правовое поле, в котором должно жить нормальное демократическое государство. Урочисті заходи на Дунській площі розпочалися підняттям прапора Одеси. Свої виступи продемонстрували творчі колективи міста та оркестр Збройних сил України. На площі один за одним з'являлися видатні градоначальники, які розповідали про історію заснування міста. З праздником вас, дорогі одесити! Крепкого вам здоров'я, удачі і благополуччя. Я дуже хочу, щоб в кожній сім'ї був мир, спокійствие, благополуччя, достаток, і пусть нас хранить Господь. З нагоди ювілею міста звання почесного громадянина Одеси вручили колишньому міському голові Валентинові Сомоненко. Это, как говорится, кредит на будущее. Надо еще больше работать и думать о том, как поднять нашу Одессу на уровень самых современных городов. Одесу привітали з днем народження іноземні делегації. Також до свята на пам'ятнику містам-побратимам Одеси біля мерії з'явився новий показчик з відстаню до Маракеша. Відбулося зіркове поповнення на Алеї Слави. До теперішніх 28 зірок приєднались ще 6 знакових для Одеси імен. Це режисер та драматург Олександр Довженка, український поет Борис Нечерда, художники Петро Нілус та Олег Соколов, вчений та градоначальник одеського альпінізму Олександр Блищинов та артист Михайло Водяний.